да. І зараз підемося. Скажіть, коли. Доброго дня, студія. Набуття чинності законом України про реформування державних і комунальних засобів масової інформації призводить до низки соціальних конфліктів. Місцеві феодали в особі голів районних адміністрацій, районних рад, міських рад, голів міськвиконкомів не хочуть відпускати в вільне плавання свої видання і свої газети і починають тиск. Не минув конфлікт і Київську районну газету «Вільним шляхом». На сьогоднішній день на газету вчиняється безпрецедентний тиск з боку районної ради і опосередковано з боку райдержадміністрації. Незаконно звільнений редактор видання Марія Хідько намагається відібрати частину приміщення, незаконно призначений виконуючий обов'язки цього видання, людина наближена до керівництва районної ради. Колектив вдавався до низки перемов, але ці перемови не дали свого результату. І тому медіапроспілка, яка захищає інтереси трудового колективу, своєї первинної проспілкової організації, вимушена була оголосити безтерміновий страйк. З 19 вересня розпочався безтерміновий страйк, і трудовий колектив за підтримки волинських журналістів вийшов під стіни обласної ради і намагався отримати пояснення від обласної державної адміністрації, від обласної ради. Голова облдержадміністрації пан Гунчик відмовився щось коментувати, він пояснив, що буде, що питання роздержавлення має вирішуватись виключно на місцевому рівні. Щодо позиції обласної ради або медіапроспілка не змогла її уточнити або отримати цю позицію, бо пан Ігор Павлець, який очолює обласну раду, не був присутній на робочому місці. Журналісти майже з бійкою проривалися в будівлю і в приймальню голови обласної ради для того, щоб отримати хоч якийсь коментар, щоб отримати хоч якусь позицію щодо конфлікту навколо Київської районної газети «Вільним шляхом». Але на шляху журналістів стояла приватна охорона, яка не допускала журналістів до приймальні пана Павлиці. З трудом вдалося все ж таки, важким трудом вдалося все ж таки дійти до приймальні, але пан Павлиця так і не вийшов, як повідомив керівник апарату, що пан Павлиця знаходиться на даний час у відрядженні. В якому саме відрядженні з'ясувати не вдалося. Зрозуміли відповіді, зрозуміли позиції від голови, першого заступника голови обласної ради Павлина Пирожника ми теж не отримали, тому колектив перемістив свій страйк під будівлю адміністрації президента. Сьогодні, 29 вересня, на 10-й день страйку, колектив за підтримки Незалежної медіапроспілки, за підтримки Конфедерації вільних проспілок, Незалежної проспілки медиків, а також Незалежної проспілки правників, здійснив пікетування адміністрації президента і передав представникам адміністрації президента свої вимоги. Зокрема, серед цих умов значиться звільнення голови обласної державної адміністрації пана Гунчика, а також звільнення голови райдержадміністрації пана Ткачука. Ми також вимагаємо від президента взяти під особистий контроль розслідування кримінальних проваджень щодо утисків журналістів і трудового колективу редакції «Вільним шляхом». На даний час прокуратурою Волинської області порушено кримінальне провадження за статтею 171 Кримінального кодексу України «Перешкоджання професійній журналістській діяльності», а також за статтею 172 Кримінального кодексу України, тобто вчинення грубих порушень законодавства про працю. Ми вимагали, щоб президент України як гарант Конституції взяв під особистий контроль розслідування цих кримінальних проваджень, щоб винні особи були притягнені до відповідальності.